Більше 5 років у міському територіальному центрі соціального обслуговування працює Оксана Романовська. Каже, за спеціальністю вона бухгалтер, але робота соціального працівника до душі. Я прийшла працювати в територіальний центр, мені дуже подобається, це щось нове, це допомога людям, які того потребують. Незважаючи на те, що як люди кажуть, дуже з людьми важко працювати, але якщо входити в їхнє положення, якщо люди потребують допомоги, то їм потрібно допомогти. Сьогодні у Хмельницькій міській раді привітали працівників соціальної сфери. В першу неділю листопада вони відзначатимуть професійне свято. Дуже приємно, коли ти дійсно можеш комусь допомогти, дуже приємно бачити подяку, дуже приємно бачити результат своєї роботи. І на сьогоднішній день, в сьогоднішній ситуації, коли ти бачиш, що ти допомагаєш, дійсно, коли людям від цього йде користь, то це взагалі. Вперше подяку від міського голови отримала 25-річна Валентина Громова. 4 роки вона працює у міському центрі соціальної підтримки та адаптації. Нині очолює відділення підтримки. Проживання. На сьогоднішній день наше відділення надає послуги з підтриманого проживання, обслуговує таку категорію осіб, як особи з числа внутрішньопереміщених, особи, які перебувають в складних життєвих обставинах, бездомні та безпритульні. Ти маєш любити свою справу, ти маєш нею жити. Грамоти та подяки сьогодні вручили 31 працівнику соціальної сфери. Кожний день потрібно бути в ресурсі, щоб допомогти, щоб зарадити, щоб знайти вихід разом із тими клієнтами, які звертаються до соціального захисту. Це всі ті пільгові категорії, ті всі нужденні, які сьогодні з нами разом долають і війну, і долають психологічне насильство, і будь-які його види. Кожен день працівникам соціальної сфери потрібно мати гарний настрій, щоб передати оту частинку любові, добра і саме допомоги тим всім, хто потребує цього. Працювати в теперішніх умовах насправді досить таки складно. Навантаження на всю соцсферу суттєво збільшується і буде ще збільшуватись. Незважаючи на те, що нам не просто зараз, я думаю, що ви всі прекрасно розумієте, що нас чекають ще в частині роботи набагато складніші часи, тому що та сфера, за яку ви відповідаєте, яку ми разом з вами працюємо, вона реально з кожним днем буде мати все більшу і більшу роль для всього українського суспільства. Тому всім вам бажаю сил, їх треба буде насправді дуже-дуже багато. Всім вам бажаю натхнення, великої витримки. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.